Яскраво та святково в середмісті Дніпра. Тож, якщо шукаєте новорічний настрій, то вам сюди, до головної ялинки. Поблизу неї фотозона для світлини. Скористалася такою можливістю дніпрянка Олександра. В Дніпропетровську з'явилася нова локація з Санта-Клаусом і стульчиком для самих-самих маленьких. Спасибо большое Дніпропетровську за локацію. Не проти світлини і Сантою, і пані Лариса. Вона з онуком у Дніпрі проїздом. Каже, не змогли пройти повз таку атмосферну фотозону. Чисто випадково опинилися у місті сьогоднішній день. Ми, звичайно, пройти мимо такої красоти ми не змогли, тому вирішили з онуком сфотографуватися. Вдячні організаторам за таку прекрасну фотозону. На центральній площі можна сфотографуватися з оленями, сніговиками та янголами. А ще з Дідом Морозом, що грає на трубі. Мені подобалась ёлочка і Дідочка Мороз з трубою. Ще декілька фотозон можна знайти в парку Хлоби. Інсталяції поставили біля головного входу до парку. Ввечері їх підсвічують святкові вогні. Фоном для знімка є цукеркова ялинка. Тож не втрачайте нагоди поринути в казковий новорічний світ та зробити фото на згадку. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок. Open News, телеканал «Відкритий».